Всім привіт-привіт! Ви на каналі UGames, мене звати Ігор, поряд Ілля, на столі традиційний Unmatched. І сьогодні в нас зійдуться в бою дівчатка. Ну як дівчатка? Ілля буде грати за різдвяну Ені, така собі дівчинка, як це правильно сказати? Не леді. Да. Така, що на леді всім. Навколо. В неї ближня атака, 14 одиниць життя, переміщується на 2, і їй допомагає Чарлі, в якого дальня атака і в якого 8 одиниць життя. Ну і властивість Енні – це перелова намисто. Додайте плюс 2 до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Тобто в неї оце намисто з оце перликів, то кожна ця перлина – це те, що вона комусь в пику таки натовкала. Тобто, і буде додаватися ще одне намисто таким чином. Я буду грати за більш тендітну дівчинку, але не менш небезпечну. Це червона шапочка, особливо в руках Іллі, вона дуже небезпечна. У мене поки що не дуже виходить за неї грати, але я буду намагатися. В неї ближня атака, теж 14 одиниць життя, теж переміщується на 2. Є мисливець, який так само з дальньою атакою, як і Чарлі в різдвяної Енні, тільки вже 9 одиниць життя. Тобто на одиничку життя трошечки більше. І особливе вміння. Застосуйте ефект на зіграні вамі карти, якщо символ поряд з ефектом відповідає предмету у вашому кошику. І на початку гри покладіть кошик червоної шапки у ваш скіт. Ось мій скіт, і кошик червоної шапки вже є, і в мене є Джокер. Тобто, за великим рахунком, будь-який з трьох предметів, або вовк, або кінжал, або там квіточка, то воно все в мене вже є. Так, ти будеш яким? Обирай. А, ти хочеш бути другим? Ти одразу виставив Чарлі, ще не подивившись руку? Ну, звісно. Ну, добре. Давай подивимося. Так, ну що, ти готовий? Да. Можна тоді вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. І дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Дякую тим, хто долучиться до підтримки каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Завдяки вам у нас з'являються дуже кльові ігри. І, відповідно, у вас по ту сторону екрана. Да? Так, ну що? Набираємо 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, я взявся. Ну і дивимося, що у нас тут. Що в нас тут? Так. Цікаво. Та не то слово. Ну, тепер що ходиш? Так, тепер я хочу мисливця. Мисливця поставити, наприклад, ну, можливо, навіть десь ось так. Угу. Давайте ми мисливця поставимо десь сюди. Все. Давай, оскільки я перший боєць, я буду робити маневр. Я буду робити маневр. Так, і мабуть... Десь переміщуєшся. І мабуть... мабуть, ні. Окей. Я зараз думаю, що мені... Ні, я не буду переміщуватися, я просто візьму ще одну карту. Ще один маневр. І в мене 7 карт, я готовий грати. Маневр. Один, два, ще один маневр. Угу. Ходим. Угу. Добре. Маневр.
Маневрую. Так, давай. Раз, два. Раз, два. Ось так ми зробимо. Ого. Так. Навіть не так. Отак я прийду сюди. Отак. Навіть отак, да. І тепер я хочу зіграти «Не звертай зі стежки». У мене є джокер. І, відповідно, в мене, я хочу використати саме кінжали. Задайте два поранення кожному ворожому бійцеві в зоні з червоною шапкою. Ого! Ага! По два поранення летить кожному. Капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт. Тепер все я? Все є, да. Ну, добре. Маневр. Угу. Один. Тепер нагадаю, в тебе, якщо будеш мене бити, в тебе буде плюс два. Так. Так. Я ж тебе б'ю, Ігор. Да, я розумію. Я розумію, я захищаюся. Що там в тебе? Тримаю руки при собі. Угу. В тебе атака на 5. Так. У мене, який у тебе великий жаский рот? У мене захист на 2, але в мене спрацьовує, у мене вовки тут є, і в мене спрацьовує після бою, спершу в мене. Але мені летить зараз 3. Раз, два, три, мені прилетіло 3. Після бою завдайте ворожому бійцеві, що брав участь у бою, кількість поранень рівну базовому значенню зіграної ним карти. 3. Абсолютно вірно. Да. Цікаво. Один-два, пожалуй. Так, в тебе перемістіть кожного бійця, що бере участь у бою, максимум 2 комірки. Ти можеш кожного перемістити. Ні, я там і залишаюся. Ти там і залишаєшся, добре. Угу. Добре. Зараз ми як подумаємо, що ми з тим можемо робити. Як придумаємо. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене 6 карт. Маневр. Угу. Угу. Так. Ну, і що ти будеш робити? То я хочу щось цікаве зробити. Поки що не розумію, що. Ну, думай. А скільки в тебе карт? Багато. 7. Ооо. Це непогано. Це непогано. Чому? Тому що... Чому? Тому що... Що це дуже непогано. Ти ж не доктор Седлер, там де в неї додати значення до карти стільки, скільки у супротивника карт. Тому що немає такої карти. Нема. Раз, два. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І я, мабуть, ще один маневр роблю. Угу. Я, мабуть, ще один маневр роблю. Раз, два. Але в мене 8 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене 8 карт. Маю щось скинути. Маю щось скинути. Я скинув тебе такі великі вуха. Зрозумів. Угу. Ені, накази капітанки. Розмістіть Ені в будь-якій...
порожній комісії з зони потім розмістіть іншого дружнього бійця в зоні з... В порожній комірці в зоні зені, да. Здобудьте одну дію. Угу. Добре. Хоча ні, ось так. Добре. В тебе ще дві дії. Так. Угу. Перша дія Чарлі буде ні. Енні буде бити. Енні буде бити. Да. Знову сильно буде бити, да? Да. Угу. Захищається. Ой! Подарунок. В мене вовча шкура. В мене летить 5. Так. Але тобі летить 2. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чому? Тому що негайно завдайте Енні до 2 поранень, щоб взяти стільки ж карт. А мені можеш одне поранення завдати. Ну, не обов'язково 2, можеш одне завдати поранення. І взяти карту. Окей. У мене після бою візьміть 2 карти. Я беру 2 карти. Угу. Влетіло? Ну, звісно. Друга твоя дія яка? Друга моя дія. Енні буде бити. Енні буде бити, добре? Да. Тоді... Тікай. Так, да, треба тікати, треба тікати, тому захищається. Краще разом. Не пробив. Не пробив, але якщо ваш боєць суміжний з дружнім бійцем, то і ваш боєць і всі суміжні з ним, дружні бійці, відновлюють одне з одиниці здоров'я. Добре. Добре. Мій хід. Ти поки що живеш. Мій хід, так. Да. Що робити будеш? Буду робити щось дуже неприємне для тебе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наприклад? У мене 5 карт. Наприклад. Я хочу зіграти похмура казка. Червона шапочка відновлює 2 одиниці здоров'я. Але якщо в мене є вовк, а в мене є вовк, натомість червона шапка відновлює 4 одиниці життя. Раз, а, два, три, чотири. Так, я відновив 4 одиниці життя. Так, і хочу щось зробити. Що ти будеш робити? Я ще не придумав, але буду щось робити. Так. Ну добре. Червона шапочка буде атакувати Чарлі. Ого. А за що так? Ну, щось хочеться їй так. І це які в тебе великі очі. Негайно скасуйте всі ефекти. Карти суперника, вони скасовуються. Також ігноруйте значення карти суперника, тому що в мене квіточка. Тому тобі 3 летить. Все, я походив. Окей. Тоді Чарлі буде мстити тобі. Чарлі хоче мстити мені? Так. Так. Тоді... Хоча зачекай. Зачекую. Енні буде бити. Енні буде бити, так? Да. Да? Бо Бог у мене менше здоров'я, ніж тебе. Да. Треба це... Не пробив. Ти на 3 в мене вдарив, я на 4 захистився. Але тобі одне поранення. Так, після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві. Якщо ви виграли бій, натомість завдайте 2 поранення. Угу. 9 на 9. Накази капітанки. Угу. Угу. У мене добре. Ще одна дія. Добре. Маневр. Походив. Угу. Ходи. Так, добре. Добре. Що будеш робити? Що я буду робити? Я буду робити маневр. Далі. Раз, два. Раз, два.
Мисливець буде атакувати Чарлі. Да? Угу. На шестірочку? Да, тільки ж на шестірочку можна тільки впритул, якщо ти пам'ятаєш. Ну, би. Б'ю. Ого. Під час бою, а в мене є кінжал, під час бою суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення поліпшення скинутої карти до значення цієї карти. Ну давай, на двієчку щось мені. Трієчка. Летить п'ять. Да. П'ять. Чарлі не залишився. Капець. Що мені тепер робити, я не знаю. Так. Як виживати? Ну, я походив. Я маневрую. На 2. 1, 2, 3, 4. Ще один маневр. 1, 2, ходим. Добре. Маневр. Маневр. Маневр, маневр. Що робиш? Думаю. Що роблю? Думаю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. А в тебе скільки карт? У мене дуже мало, у мене 3 карти. А, ну тоді за тобою треба ганятися. Не треба. Давай раз, так не треба робити. Два. Раз, два. І давай. Раз, два. Це раз маневр і другий маневр. І другий маневр. У нас 9 на 9. Так, да, 9, 9, 9. 3 дев'ятки. 3 дев'ятки. Зараз я думаю. Зараз я думаю, я прийду отсюди. Добре, маневрую. Угу. Один. Угу. Бабам. Ще й кілька перлин. Кожному 2 поранення суміжному. Задайте 2 поранення кожному ворожому бійцеві суміжному зені. Ой, я не подумав, що воно ж працює раз-два аж таким чином. Ладно. Раз-два. У мене 3 карти. Добре. Тоді мисливець б'є Енні. 6, мені 2 летить, да? Ну-на. Так. В мене так довго я тебе шукав. Під час бою, якщо мисливець суміжний з ворожим бійцем, що бере участь у бою, за значення цієї карти дорівнює 6. У мене 6. Краще разом, у мене не працює. Да. Тобі 2 пролетіло, так? Да? Да. Добре. Тоді мисливець ще раз атакує. Ну, бий. 6! Да. Підманив. Підманив. Твій хід. Маневр. Угу. 1, 2, підсилю на 2. Угу. 1, 2, ще один маневр. 1, 2, підсилю на 3. Угу. 1, 2, 3. Ходим. Так, добре. Добре. А, ні. Ще один. 1, 2, 3, да. Угу. Маневр. Маневр. Раз, два. Раз, два. Будемо заганяти тебе потрошку. Я думаю, він стріляти буде. Ще два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене 6 карт. Раз, два. Що мені з тобою робити? Я думаю, що в тебе шансів вже немає. Мені здається, я навчився грати за червону шапочку. Це для мене погано. Ну да, ну да. Маневр. Ще один маневр. Угу. Один. Добре, маневр. Раз, два. Раз, два. Угу. Так. Давай ти не будеш мене бити. Ні, я хочу. Я хочу тебе бити, і я тебе б'ю. Я помер?
Да, я помер. Не помер, тому що негайно оцей хід здоров'я Енні не може стати менше за один внаслідок поранень. Поранень. А то ж написано, що тільки бойових поранень. Тому 2-2 не пробиваю, але після бою в мене спрацьовує. Задайте 3 поранення ворожому бійцеві, що брав участь у бою. Це всі поранення, тому в тебе все одно залишається одиничка, ти жива. Крутяк. Угу. Крутяк. Погоджуюсь. Ще той крутяк. Ну, чесно кажучи, я розумію, що я тут помер, я розумію свої карти, то що я тебе б'ю. Ти мене б'єш. Так. Да. Так, я захищаюсь. Подаруночок. Ну так, да, тобто за великим рахунком ти мусиш завдати поранення. Ну, я би тут взагалі не відіграв би. Слово зовсім. Тому що ти мене оточуєш і все. 7-4, 3 мені летить. Так, а я маю зазнати поранення. Так, да, ти маєш зазнати поранення. Ну, насправді, я думаю, що так, да, я б тебе заганяв би, тому що, хоч я і використав всі свої, не всі сокири, у мене ще одна сокира десь в колоді була мисливця. Ось, але я думаю, що я б підтягнув би ще щось цікаве з колоди. Ну, Енні цікава, але за неї треба вміти грати. Ну так, да, я не звертаюся зі стежки, я б, скоріш за все, вже і добив би, тому що ось є комбо-вомбо у хащах і не звертаю зі стежки. Два виверти, які просто призводять до смерті Енні. Тобто, за великим рахунком, шансів в тебе, да, погоджуюсь, не лишалося, тому ти вирішила. Ну що я можу сказати? Мені здається, я навчився грати за... Ти мене своїми іграми навчив грати за червону шапочку. Це ж добре. Мені здається, що я кожну карту я реалізовував з властивістю. Молодець. Так мені здалося, не знаю, можливо десь цю точно реалізовував з властивістю. Це з властивістю. Це з властивістю реалізовував. Це я просто скинув. Це з властивістю реалізовував. Ну, тобто всі карти, які я зіграв, по факту, я їх реалізовував з властивістю. І це мені просто шаленюче сподобалося. Тобі? Мені сподобалося, але Енні щось мені не дуже зайшло. Ну, тут, да. Мені цікавіше по поводу жити. Насправді, так, да, ти якимось дивним чином втратив собі Чарлі, і без Чарлі тобі вже було трохи важко. Я тут думав, чому я атакував тут Енні, а не Чарлі, його карти. Чому? Думав, що в мене було менше хп, ніж в тебе, і, да. Я думав, Чарлі потім атакувати, але не вийшло. Угу. Ну, все одно, я ж кажу, я розумію, що ти... Ключовий момент був в тому, що ти віддав Чарлі, і потім ти ще і пропустив одну сокиру. В тебе реально не було на захист нічого? Ні, в мене було якраз таки на захист ота штука вижити з одним пораненням. Угу. Але я просто розумів, якщо зараз я її витрачу, я все одно нічого не отримую на цей. Тобто в мене 2 життя залишиться. Я просто зіграв більш вигідніше. Ну, зрозуміло, бач, я за один хід я зміг зробити 2 карти з потенційним уроном на 12. І це просто якась шалена історія, коли мені вони прийшли в руку. Ну, мені просто шалено щастило сьогодні за червону шапку. Да. Ось такий у нас вийшов бій. Якщо ви ще не поставили подобайку цьому відео, якраз час зробити, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ага. Ну і залишайте коментарі до цього відео. Що, на вашу думку, тут можна було зробити інакше? Ну, я старався, чесно. Особливо, коли себе добив. Ну, я розумію, що ти вже розумієш, що шансів в тебе немає, ти вирішив натягнути час і закінчити. І тут я все одно, до речі, не обіжав би нікуди.
Ну, да, да, я ж кажу, я там скоро дійшли б до мене карти такі, що я, в принципі, до тебе добіг би і кінжалами закидав би там два поранення. Да. Все, тоді побачимося в наступних відео. Пока-пока. Пока.